Якщо хоча б клаптик чужої землі залишиться у Росії, це буде постійним тригером для того, щоб спровокувати знову ж війну. Це єдине, заради чого вони живуть. Це як сарана – зайти кудись і щось з'їсти. Україна точно не буде воювати до останнього українця. Конкретний приклад доброї волі з островом Зміїний ви бачили. Конкретний приклад номер два – це так званий легендарний Антонівський міст в Херсоні. Михайло Михайловичу, по-перше, не можу не запитати про місце, де ми знаходимося, про цей ваш кабінет. Скільки часу ви тут проводите? Та практично всю війну. Ми тут знаходимося постійно, президент знаходиться постійно з першого дня. Тут дуже зручно, як ви бачите, тут практично все є, все, що нам потрібно. Тут є і де харчуватись, і де спати. Це ж, як там говорять сьогодні, центр прийняття рішень. Тобто додому ви не ходите, не їздите? Ну, періодично там треба, можна приїхати на день-два там додому і все. Але я не дуже розумію, навіщо сьогодні додому їздити, якщо треба знаходитись на робочому місці постійно. Це вже п'ятий місяць, так? Як ви витримуєте? Будемо знаходитись тут рівно стільки, скільки потрібно, до того дня, коли зможемо відкоркувати шампанське і сказати, що ми перемогли. От коли ми говоримо про нас, ну, про мене особисто, наприклад, да, це ніщо порівняно з тими людьми, які сьогодні знаходяться 5 місяців, знаходяться на передньому краї. Вони теж додому не їздять. Вони там знаходяться. І це зовсім інший рівень і ризику особистого, і рівень витримки, яка їм потрібна, і рівень самовіддачі, яку вони демонструють. Тому все, що тут, ну, це комфорт порівняно з тим, в яких умовах вони. Тому давайте, це найменше зло з того, що може бути. Ви не відчуваєте втому від війни і особисто, і в суспільстві, і серед військових? Є ця втома зараз? Це неправильно артикулювати втома. Це ж війна. Це не може бути втомою чи не втомою. Це війна, яка має об'єктивні причини вже. Зрозуміло, тому що Росія постійно говорить про дійсні свої цілі. А ці цілі, я хочу, щоб ви розуміли, всього дві. Це або максимально фундаментальна ціль – знищити українську державність як таку. Це може існувати як географічна територія України, як вони собі це вбачають. Але тут має бути виключно маріонетковий уряд. Це глобальна ціль, але вона не вдалась. Тому є інша ціль – це захопити якомога більше території України, знищити їх. Тому в тому не може бути, поки війна. Це просто справа, яку треба довести до фіналу. І причому до фіналу тільки одного типу. Фіналу з українською позицією ключовою. Що стосується, там, наприклад, соціальної втоми в нашому суспільстві чи в інших суспільствах, ні, знову ж таки, я вважаю, що суспільства все прекрасно розуміють, в тому числі і суспільства у наших країнах-партнерів. Це, скоріше, медійна ілюзія втоми. Тобто про це журналісти багато говорять. Дивіться, це ж п'ятий місяць війни, чи може бути втома, чи може партнери відмовляться чомусь там допомагати, чи може люди вже закинуть все і перестануть займатися там волонтерством чи чимось іншим. Ні. Наше суспільство точно буде до кінця, тому що воно розуміє наслідки програшу. А європейські суспільства точно будуть до кінця, тому що вони все більше розуміють ризики, якщо Росія залишиться в такому вигляді, як вона сьогодні виглядає. Тобто агресивною, експансіоністською, шовіністичною державою. Європейське суспільство ще остерігається холодної зими, вибачте, перебуває. Європейське суспільство чітко розуміє всі ризики, які ця війна несе, але вони йдуть по конкретному шляху. Вони відмовляються від енергетичної монополії Росії щодня. Тобто вони демонструють розуміння того, що Російської Федерації як партнера бути не може. І для того, щоб від цього відійти кінцево, вони мають пройти через певні складнощі для них. І вони готові на них йти. Але не путайте того, що, знову ж таки, в медійному просторі в європейському є, це в тому числі робота Російської Федерації, яка сьогодні витрачає багато коштів не на пряму пропаганду «відійдіть від України», бо це не працює. Бо це цінностні моменти. Вони сьогодні вкидають гроші якраз на те, щоб налякати суспільство європейське тієї чи іншої країни тим, що вони будуть жити в меншому комфорті. Ви ж розумієте, чому ця війна сьогодні йде? Тому що не було покарано Росію, російське зло покарано в 2008 році, коли вони зайшли на територію суверенної держави Грузії і забрали там частку території. Не було покарано
Росію, коли вони зайшли на територію України в 2014 році і забрали Крим, а потім забрали частку Донецької, Луганської областей. Тоді Європа прийняла неправильне рішення. Вона тоді відвернулась від конкретної проблеми. Тоді можна було вже закрити цю тему, тоді треба було бути більш принциповими, відмовитись від такої концепції, що Росія – це частина Європи. Росія – це взагалі не Європа. І сьогодні світ це розуміє, завдячуючи Україні. На жаль, ми велику ціну за це заплатили. Якщо ви настільки впевнені у тому, що Європа буде і надалі нас підтримувати, попри те, що там можливі якісь проблеми з енергоресурсами, буде підтримка. Чому настільки повільно зараз ми отримуємо зброю від Заходу, від Європи, зокрема? Це більш складне питання. Це дуже гарне, але більш складне питання. Ви маєте зрозуміти, що Європа звикла до певного ритму життя. Це консервативні суспільства, як правило. Вони дійсно вважали неможливим побачити таку війну, яка була в 39-45 роках. А це перша причина. Друга причина – Росія довгий час працювала над тим, щоб вважатись партнером європейських суспільств. Ви знаєте доктрину пані Меркель про те, що Росія – це дуже важливий партнер для Європейського Союзу і саме для Німеччини. У 2008 році ця концепція була прийнята на озброєння, і Росія поступово-поступово зближалась з певним рядом країн Європейського Союзу. Третє – це бюрократія європейська. Не забуваємо про її існування. Це велика проблема. Не проблема війни саме, не проблема сьогоднішнього часу. Це взагалі проблема. Бюрократія в будь-якій країні, коли ці проволочки великі, да, коли треба все ж там щось узгодити, причому узгодити в великому колективі, бо це ж Європейський Союз, це все певний час. По-четверте, це треба прийняти для себе ключове рішення – стати лідером. Тобто не всі європейські сьогоднішні політики готові були бути лідерами. Тобто брати на себе таку відповідальність, як, наприклад, взяв пан Зеленський. Ну і нарешті п'яте – міжнародні інституції. Міжнародні інституції – це були теоретичні інституції. Вони взагалі не розуміли практично, як буде відбуватись той чи інший процес. І якого типу буде війна, наприклад, іти, якщо Росія нападе на якусь країну. Тобто всі вважали, що будуть гібридні, кібервійни, да? Але не буде стандартної конвенціональної війни, яка просто знищує все підряд, б'є по цивільним кварталам, цивільній інфраструктурі, транспортній інфраструктурі, крилаті ракети на відстані тисячі чи півтори тисячі кілометрів прилітають. Все це неможливо було представити. І все це міняється. І зброя буде йти в Україну в тому обсязі, в якому потрібно. Тому що навіть шосте вже не буде впливати. Внутрішньополітична боротьба. Я розумію, що Росія роками вкладала багато грошей в те, щоб фінансувати якісь політичні партії, чи там суспільні рухи, чи певне кількість медійних проєктів в Європі. І все це сьогодні якось спробує зменшити кількість зброї, яка йде в Україну, чи кількість допомоги, яка йде в Україну. Або навпаки дискредитувати це все, ці програми допомоги і так далі. Але це все не спрацює. Пропоную трошки повернутися до української тематики. Теж не можу не запитати про одну з найгучніших подій цього тижня – звільнення Ірини Венедіктової і Івана Баканова. Чому саме зараз це сталося? А коли треба міняти людей? Війна велика. Саме під час війни треба робити такі гучні кадрові перестановки ключових відомств. Я не бачу в цьому жодних проблем, тому що оптимізація управління будь-де, чи в комерційній частині, чи в державній частині, залежить не від того, коли, а залежить від того, як ефективніше буде працювати та чи інша вертикаль. І все. А чому не раніше, якщо було багато зрадників, колаборантів? Це риторичне питання. Чому не раніше? Чому та не питання навіть в тому, чи є кількість зрадників, чи нема. Чи є кількість сепаратистів, чи нема. Це питання в тому, чи може даний лідер конкретної галузі оптимізувати свою роботу, чи не може. З ним можна про це декілька разів говорити. З ним можна обговорювати моделі. Але можна бачити, що змін немає. Суттєвих, якісних змін немає. Тоді треба для того, щоб, наприклад, правоохоронна система, тому що для нас, наприклад, прокуратура сьогодні важлива з якої точки зору? З точки зору документації всіх злочинів військових, які Росія творить в Україні. Це дуже велика і потужна робота. Вона має бути максимально ефективна, вона має бути непоказушною, вона має бути дійсно такою, яка приведе до потужних міжнародних судових процесів. І Україна буде грати ключову роль там. Це не питання піару конкретної людини, це питання саме роботи, операційної роботи.
Ви не бачили результатів роботи Офісу Генпрокурора в цьому плані? Я б не аналізував би сьогодні, тому що це мав би зробити парламент, якби пані Венедіктова зробила якусь там публічну історію. Але на мій погляд, це не питання навіть в прізвищах конкретних. Це питання, знову ж таки, я підкреслю свою позицію. І я розумію логіку президента абсолютно. Є питання операційного менеджменту. Він має бути постійно ефективним, постійно. І він має постійно правильно модеруватись. І він має постійно оновлюватись для того, щоб бути ефективнішим. Дивіться, війна, ви ж правильно сказали, вона затягується. Тобто може бути певна втома. Потрібні результати, потрібна фіксація, потрібна оптимізація, в тому числі кадрова оптимізація. Треба чітко говорити, що, наприклад, в цій вертикалі, в таких-то областях ефективність низька. Це якщо ми говоримо про СБУ в цілому. Значить, треба там змінити. Але змін не було. А дивіться, змінили голову і почалася зміна в областях. Чому? Тому що треба більш агресивно, на мій погляд, і на погляд, певно, президента, більш агресивно проводити саме спецслужбівську роботу в цих областях. І все. Тобто це превенція. Превенція сепаратизму як такого. Хочеться, щоб цього було більше. Хочеться, щоб СБУ працювала більш ефективно. Я не бачу проблем в цивілізованому, відкритому суспільстві. Зміна того чи іншого керівника – це не теорія змови. Це саме спроба знайти більш ефективного менеджера. Не більше, але й не менше. Все. Тобто ви заперечуєте ті закиди, які зараз часто лунають у ЗМІ, що Офіс Президента, зокрема Олег Татаров, перебирає на себе контроль над правоохоронною системою? Це неможливо. Це неможливо. В сучасному світі взагалі неможливо модерувати будь-які процеси одній людині. Взагалі неможливо. І я розумію, що хочеться знайти якісь прості відповіді на складні питання. Якби так було, то, певно, у нас було б все набагато ефективніше. Але, на жаль, складні процеси – це складна модерація. І одна людина точно не буде модерувати всі силові вертикалі. Навіть якщо це пан Татаров. Модерувати виконавчу владу сьогодні, тому що це військовий час, буде тільки президент України, тому що він як СЕО, ну такого, якщо можна таке порівняння, як СЕО такого державного масштабу, він чітко розуміє, стратегірує ті завдання, які потрібні державі і потрібно їх виконувати. І в нас проблема не в тому, що ми не розуміємо стратегічно, як треба рухатись вперед, чи як треба вести війну, чи як треба опікуватись економікою чи соціальними питаннями, чи фінансовою сферою. Да? Ні, стратегічно це зрозуміло, тому що президент вникає в будь-яке питання, проводить постійно наради і дає бачення. Але питання завжди виникає на операційному рівні. Якщо, наприклад, ми бачимо, що операційка провалюється, то, певно, треба вносити корективи саме в складову управлінську, на будь-якому рівні. І тому президент вносить ці корективи. Просто ми часто бачимо перестановки в уряді. Навіть якщо подивитися на команду президента Зеленського з перших днів його каденції, то зараз дуже мало вже залишилося тих людей, які там з ним починали цей шлях. Тобто постійно є якісь кадрові перестановки, і може скластися враження, що бракує кадрів, чи що бракує Ні. ось цих менеджерів? Вибачте, Україна дуже талановита країна. Тут багато є потенційно прекрасних кадрів на будь-яку позицію, професійних, які розуміють проблематику і таке інше. Це питання трошки глибше і ширше. Це питання того, що людина може себе переоцінювати чи недооцінювати. І вона думає, що вона може виконувати цю роботу. Потім вона заходить в процес і виявляється, що її не вистачає вольових рис, не вистачає інтелектуальних рис. Не тому, що вона дурна, вибачте, да? Тому що просто це інший рівень ризиків, які треба розуміти, чи це інший рівень інформації, яку ти маєш осенсовувати, і це інший рівень спілкування з людьми. Це взагалі велика проблема. Проблема переоцінки людей, самих себе. На ще одного із членів команди президента, на адресу Андрія Єрмака, часто лунає багато критики, багато гріхів йому приписують. Одна з останніх історій з Вікторією Спарц, конгресвумен США, і її листом до президента Байдена. Там багато звинувачень вона озвучувала на адресу керівника Офісу Президента, радником якого ви є. Там і недостатня підготовка до війни, зрив підготовки до війни в Україні, і здача Херсона. Ви можете спростувати ці звинувачення? Для чого вони робили? Дуже чітко і коротко скажу наступне. Перше. Безумовно, будь-яка публічна особа, в тому числі конгресмен, має право на будь-які заяви.
Будь ласка. Друге, в цих заявах, ну, я, наприклад, взагалі вважаю, що треба робити заяви, які мають документальне підтвердження, а не просто переказ якихось там чуток чи щось інше. Це було б, ну, тоді зрозуміло, для чого, як і що треба спростовувати. Третє. В Україні дуже люблять і полюбляють створювати демонів з політиків. Демонізувати. Одна людина за все відповідає. Він особисто дзвонив туди, він особисто розмінував це, він особисто віддав якийсь наказ і так далі. Всього цього не було в абсолютному вигляді. Все це історії, які дуже добре продаються в соціальних мережах, а до реальності не мають ніякого відношення. Ви самі, якщо не помиляюсь, колись називали Єрмака темним демоном? Та, безумовно, так я і вважаю, що це конструкція, якщо з політтехнологічної точки зору, дійсно існує. Темний демон, чи світлий демон може бути, чи сірий кардинал. Це політтехнологічна історія взагалі. Так ось, але сьогодні я внутрішньо, в команді знаходжусь, да, я ж бачу процеси. І ви вже не вважаєте його сірим кардиналом чи темним демоном? Я вважаю його операційним менеджером при президенті України, який чітко виконує ці завдання, розшиває. У нас вертикаль построєна, побудована дуже чітко. Є президент, який дає своє бачення, стратегічне бачення, що треба робити. Функція пана Єрмака тут дуже чітка і дуже конкретна. Він має зібрати або робочу групу під це бачення, для того, щоб було аналітично підготовлене операційні рішення під стратегічне бачення президента. Або сам модерує роботу тієї чи іншої робочої групи і збирає той склад, який має напрацювати документи, за які вже буде нести потім відповідальність, тому що це укази президента, буде нести вже сам президент. Тому перебільшувати роль, так само, як і применшувати роль Єрмака, не треба. Але демонізувати людину теж не бачу сенсу. І ще окремий момент, на якому я хотів би загострити вашу увагу. Дивіться, президент сьогодні має дуже велику вагу і в глобальному розрізі, і в внутрішньому розрізі. Великий процент підтримки. Тому давайте будемо активно атакувати кого? І демонізувати кого? Єрмака. Бо це голова Офісу Президента. Все рівно буде йти опосередковано йти по президенту ці удари. Правильно? Тому достатньо, ну, примітивна така технологія, але в Україні вони звичні. Президент Зеленський оголосив про контрнаступ на Півдні кілька тижнів тому. Які є підстави для того, щоб сподіватися на успіх у цьому контрнаступі? По-перше, конкретику щодо наступу, контрнаступу чи там активній обороні може давати тільки Генеральний штаб, ну і Верховний головнокомандувач пан Зеленський. Безумовно, я не готовий коментувати, чи буде, чи коли буде, чи в якому обсязі буде наступ чи контрнаступ. Безумовно, і це друге, таке буде відбуватись точно. Чому? Тому що це ми повертаємось в початок нашої розмови. Залишити території Російської Федерації неможливо. Інакше це відкладена війна. Інакше це банальна окупація і це руйнація держави України. Всього цього допустити ми точно не можемо. Третє. Контрнаступ будь-який залежить від кількості зброї, яка в нас на даний момент є. Зброя має бути певного калібру, певної дальності і таке інше. Накопичимо для того, щоб мінімізувати свої втрати, бо для нас людина – це цінність, для Росії – це гарматне м'ясо, як вони люблять казати. Тому контрнаступ буде в той момент, коли ми зрозуміємо, що зможемо активно відпрацьовувати противника і мати дуже мізерні свої втрати. Тобто він ще не почався. І нарешті, а він іде постійно. Тобто в нас там іде оперативна така обстановка, що там постійно вони наступають, ми відбиваємо, можемо контрнаступати відразу. Тобто я і кажу, що вони платять дуже високу ціну за кілометр просування по українській території. Це дуже гарно, бо це виснажує російську армію. Але я про інше. Наприклад, отримання нами певної кількості хаймарсів, да, воно суттєво змінило картину бою. В чому? Тому що це інший тип війни. Це не війна перших двох місяців в Україні. Це війна артилерійська, дальньобійна, стаціонарна війна.
І ми мали велику кількість пострілів російської артилерії по наших позиціях. Чому? Тому що в них була нерозірвана логістика. Тобто дуже легко було підвозити снаряди і атакувати нашу територію. Там буквально доходило в день до 50 тисяч пострілів російської артилерії різних калібрів. Сьогодні, як тільки почали працювати хаймерси, які можуть знищувати логістичні центри і склади з боєприпасами там, де вони знаходяться сьогодні, кількість обстрілів зменшилась в 10 разів. Ну, трошки менше. В 5-6, скоріше. Ви розумієте, що це суттєво міняє картину того, що відбувається сьогодні на Сході і на півдні нашої держави. Якщо будуть збільшуватись можливості нашої дальнобійної артилерії, включаючи РСЗО, тим більш швидко Росія покине нашу територію. Конкретний приклад доброї волі з островом Зміїний ви бачили. Конкретний приклад номер два, який може вже бути в найближчий час, це так званий легендарний Антонівський міст в Херсоні. Як тільки він перестане функціонувати, Росія зрозуміє, що треба продемонструвати жест доброї волі і покинути Херсон. Якщо настільки змінився розклад сил, ну змінюється ще в процесі, то ви бачите якісь підстави про те, що можна говорити про відновлення переговорів? Ні. Жодних підстав поки що для відновлення переговорів немає. Росія – це країна, яку співавтор Кена Кізі помістив в лікарню «Політ над гніздом кукушки», і вони там проживають. А там немає реальності, там інші картини, вони живуть в іншому світі. Це ілюзорний світ великої країни, якої на самій справі немає, не існує. Росія – це не велика країна, це маленька, нікчемна країна з маленьким інтелектуальним рівнем. Вона має тільки ядерну зброю, величезну кількість конвенціональної зброї і енергоносії. Все. І шалену кількість людей, які з дуже раннього там віку починають вживати спеціальні настойки для того, щоб не мати мозгів. І після цього їх можна використовувати як живу силу де завгодно, в тому числі в Сирії, в Грузії чи в Україні. І це в нас такий ворог. І провести переговори з ворогом, в якого на 4 там, чи 5 представників політичної еліти 2 і звільнені, ну дуже тяжко. Чому? Тому що ми хочемо аргументувати, ми хочемо говорити раціонально, ми хочемо говорити, живучи в цьому світі. Вони можуть говорити тільки мовою ультиматуму. І взагалі вони не ведуть переговори так, як це прийнятно в дипломатії, тобто не публічно. Дивіться, вони ж все роблять публічно. Вони виходять, як той же пан Лавров, якого ми вже згадували, виходить і каже, в нас змінились цілі військової операції. Сьогодні ми претендуємо не тільки на оці квазі-мертві республіки, ну, які вони собі там вигадали, яких не існує, бо це бандитські анклави. А ми претендуємо ще на якісь там географічні території України. Для чого ця заява? Це заява для того, що вони хочуть зробити дві речі. Перше, вони для свого внутрішнього ринку пропагандистські доводять, що все ж таки вони круті хлопці. Ну, в даному випадку той Лавров вже. Що вони все ж таки тут воюють потужно і вони тут диктують ультиматуми Україні. Ну, бо інакше це виглядає дуже дивно. Вони 148 днів воюють, а все ще там, де і знаходились. Ну і вже мають такі втрати суттєві, як репутація, якої вже немає, ізгаїзм, вони ізгої сьогодні в цілому світі. Тобто вони втратили всіх друзів, крім там окремих країн і так далі. Ну треба ж якось сказати, дивіться, ну ми сьогодні, зараз заявимо, що ми заберемо ще якісь території. Ну це внутрішня пропаганда. З іншого боку, вони таким чином хочуть сказати і Європі, і нам, дивіться, друзі, сідайте зараз за стол переговорів, зараз, саме зараз, і ми з вами будемо про щось говорити. Чому? Або буде вам гірше. Ну, це стандартна така примітивна технологія. Чому вони хочуть сьогодні сісти за стол переговорів? Зрозуміло. Два сценарії. Перший – це сьогодні зафіксувати статус-кво, бо вони на піку своїх можливостей. Тобто вони сьогодні досягли всього, на що могли розраховувати, виходячи зі своїх ресурсів і за своїх можливостей в цілому. І є другий сценарій. Якщо не отримається сьогодні посадити всіх за стіл переговорів, вони хочуть зробити з нас країну, яка буде в затяжній війні воювати з Російською ресурсною федерацією. Тобто, чим довше, тим для них краще. Чому? Тому що вони розраховують, що перше,
вони все ж таки зможуть свій табір мобілізувати далі, ну, тобто відправляти сюди певну кількість гарматного м'яса. По-друге, в Україні буде наростати деморалізація суспільства, тому що чим довше війна, тим більше проблем, в тому числі економічних, соціальних і так далі. І люди дійсно будуть втомлюватись не тому, що від війни втомлюються, а тому, що просто жити в адреналіновому стані постійно дуже тяжко. Тому люди будуть якби тиснути на уряд, як вони вважають. Буде втома в європейських суспільствах, які теж будуть тиснути на свої уряди і казати, ну дивіться, ну ми ж не можемо жити постійно в режимі, що там війна. Давайте якось вже шукати вихід з цієї війни. І це буде означати що? Що уряди європейські почнуть менше давати допомоги. Ну, думаючи, що за рахунок того, що ми будемо менше давати допомоги, Україна стане більш договороспособною. Да? Ну, тобто, це все так працювати не буде, але Росія про це думає, і Росія йде по цим двом сценаріям. Тому переговори сьогодні, в тому вигляді, в якому є, то є ситуація на фронтах, точно ні, маємо за отримати. Якої, за якої умови так? За якої умови так? За дуже простої умови. Потужні тактичні перемоги української армії на південному і на східному напрямках. Це потужні. Херсон? Херсон? Це Херсон, це Мелітополь, це Бердянськ, це вихід до Азовської акваторії, це повернення Маріуполю, це символічно буде і таке інше. І при цьому я хочу підкреслити, це мають бути не просто тактичне відсування російської армії, це має бути знищення максимальної кількості живої сили і техніки російської армії. Для чого? Для того, щоб все ж таки внутрішньо в Російській Федерації суспільство почало питати, а за що саме ми платимо таку ціну своїми людьми? Навіть якщо це гарматне м'ясо. Чому така ціна? Ви ж сказали, що це якась маленька військова операція, яка там протягнеться щонайбільше 5-7 днів. Щонайбільше. Для того, щоб мінімізувати наші втрати, якраз і потрібна дальнобійна артилерія. Це не просто якісь там забаганки України. Дайте. Ні. Ми ж як країна, яка вкладала гроші в свій комфорт, ми ж не накопичували стільки зброї, скільки накопичила Російська Федерація. Вибачте, це країна з трошки іншим складом розуму. Це інший розум. Росія, вона накопичувала зброю для того, щоб прийти в чийсь дім і його зруйнувати. Це єдине, заради чого вони живуть. Це як сарана. Зайти кудись і щось з'їсти. І піти далі. Знищити іншу територію. В них немає іншого сенсу життя. Вони не вкладають свій розвиток. Все, оце треба зафіксувати і йти далі. А далі йти – це правильно нанести військові поразки Російської Федерації. Після цього сядемо за стіл переговорів. Який буде статус Криму і Донбасу на оцих переговорах? Президент Зеленський неодноразово заявляв, що виходячи з інтенсивності цієї війни, з масштабу цієї війни, з кількості втрат, в тому числі серед мирного населення, виходячи з тих руйнувань, які Росія завдала Україні, в тому числі економіки в цілому, в нас тільки 12 мільйонів внутрішніх і зовнішніх переселенців. Виходячи зі всього цього, війна має закінчитись так, як вона має закінчитись, тобто територіальна цілісність України в повному, підкреслюю, в повному обсязі. Чому? Ми вже зрозуміли, і ви це бачите, що якщо хоча б клаптик чужої землі, а в даному випадку української землі, залишиться у Росії, це буде постійним тригером для того, щоб спровокувати знову ж війну. Росія буде реваншувати, спробувати реваншувати на клаптику цієї землі. Президент Зеленський говорив, що Україна не буде воювати до останнього українця, і що коли ми вийдемо на кордони 24 лютого, потім ми будемо повертати Крим і Донбас дипломатичним шляхом. Це було на початку цієї війни і на всередині цієї війни. А війна – це постійна зміна того, що треба отримати тут і зараз. Тобто зараз ситуація змінилася? Психологічно війна інша сьогодні. Психологічно і вимоги до цієї війни інші, і вимоги суспільства інші. Я розумію, що Україна точно не буде воювати до останнього українця. Це неможливо, тому що це розумна нація. Це Росія може воювати до останнього росіянина. І в принципі, Росія так і закінчить, що вона буде воювати до останнього росіянина, тільки не в Україні. Я думаю, що в неї буде інші вороги, які точно знищать цю державу. Сьогодні українське суспільство точно не буде сприймати парадигму, що треба відійти туди чи туди російським військам. Бо це неможливо вже. Що значить 23 сьогодні вже лютого?
Це значить, що всі втрати серед цивільного населення, усі ці руйнації по всій країні, це було просто забаганка Путіна. Він, пана Путіна, він захотів зайти, давайте я тут як в тірі постріляю по містам України. Тобто, як ми маємо суспільству це пояснити? І більше того, війна Україною буде виграна. І після цього державність України стане настільки суб'єктною в історичному сенсі, що будь-які інші потрясіння, через які буде проходити країна під назвою Україна, вже не будуть мати значення. Оця державність вже буде на постійній основі. Це фундаментальна цінність буде для цього, для сучасного світу. Тобто Україна доведе набагато більшу свою суб'єктність в цьому світі. Тому перемога для України важлива по багатьох сенсах. Щиро на це сподіваємося і дякую вам за цю розмову. Вам дякуємо.